Мене звуть Маргарита Сорока, я тренерка з розвитку цифрових компетентностей і працюю в Мондо з 2020 року. І Мондо знайшло мене, і відповідно бо я саме була учасницею найпершого проєкту з розвитку цифрових компетентностей у якості учасниці і навчалась в цьому проєкті. Ви знаєте, коли я завершувала школу, то в нашому закладі не було жодного комп'ютера, тому любов до цифрових навичок до мене надійшла набагато пізніше. Я захоплювалась миловарінням та різними творчими такими нахилами. Сьогодні ми можемо сказати, що цифрові компетентності займають позиції, які є ключовими для розвитку освіти, тому що ми бачимо, що освіта в Україні, вона трансформується і змінюється, і сьогодні і викладачі, і наші учні здобувають її в різних форматах. Це і офлайн, і онлайн, і в змішаному форматі. Тому підвищена мотивація, можливість донести матеріал дуже важливі, і цифрові компетентності дозволяють економити час педагогам на підготовку відповідно дітям якісно здобувати освіту. Наші тренінги, вони дійсно особливі, тому що 90% того матеріалу і тих застосунків, вони мають практичне спрямування і розроблені саме експертами-практиками, що дозволяє поширювати досвід більш широко в різні освітні галузі. Наші учасники та учасниці володіють багатьма цифровими застосунками, але дуже важливо, що цифрові навички і цифрові компетентності – це саме про те, як вони можуть практично застосовувати їх в своїй діяльності, інтегрувати в предмет для того, щоб навчати в укритті, для того, щоб під час повітряних тривог трансформувати матеріал. Тому ми надаємо матеріали безпосередньо, які є максимально простими в застосуванні, безкоштовними, і найголовніше, що вони підходять абсолютно під кожну освітню галузь, і відповідно батьки не потребують батьківського контролю з приводу того, як будуть ними користуватися діти. А наші учасники і вже тепер тренери з розвитку цифрових компетентностей Чернігівської та Житомирської областей, а також представники органів місцевого самоврядування, мають продовження, тому що вони повертаються в свої заклади освіти і вже сьогодні навчають своїх освітян, своїх колег і передають їм ті знання. І відповідно ми бачимо той поступ, який зростає. Цифрові навички – це одні з базових та ключових навичок для наших випускників. І різні дослідження у цій галузі показали, що наші учні тепер зможуть здобувати якісну освіту і бути конкурентно спроможними на ринку різної професійної сфери і здобувати вже таку освіту, якої до цього вони не мали.